Вітаю, товариство. Сьогодні ми поговоримо про новий зареєстрований законопроект, який передбачає зміни до існуючого законопроекту про військовий обов'язок та військову службу. А також про діяльність Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування можливих порушень закону в Збройних силах України та Міністерстві оборони України. Торкнемося важливих питань, таких як покарання командира за втрату особового складу під час виконання бойових розпоряджень, а також дізнаємось, чи планують призивати ув'язнених та засуджених. І мій співрозмовник сьогодні – консультант цієї Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України Данило Яковлев, дійсний військовослужбовець. Вітаю, друже. Вітаю, добрий день. У мене є пропозиція. Давай перед тим, як ми почнемо нашу розмову, подивимось одне коротеньке відео. Дорогі наші захисники, у Верховній Раді задля захисту ваших законних прав та інтересів створена тимчасова слідча комісія, бо нам не все одно. Якщо у вас є проблеми по законним виплатам, якщо вас не пускають на медичні обстеження та нормальне лікування, якщо у вас є інші проблеми, у яких ми можемо вам допомогти, будь ласка, надсилайте свої звернення на поштову адресу, яку ви побачите під цим відео. Мене звати Яковлев Кирило. Я дійсний військовослужбовець Збройних сил України. Мене та мого брата залучили до тимчасової слідчої комісії Верховної Ради задля того, щоб допомогти зібрати ваші скарги та пропозиції та покращити умови перебування на військовій службі. В описі до цього відео буде форма. Будь ласка, заповніть її та напишіть все, що ви хочете змінити або покращити у наших силах оборони. Тому, друзі, давайте разом наближати нашу перемогу та змінювати Збройні Сили України на краще. Слава Україні! Ну, а тепер давай про все по черзі. Розкажи трошки про себе і як з братом ви примудрилися потрапити аж до тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Ну, це більше, мабуть, не випадковість, а закономірність, тому що у нас там вже з братом 16 років, вже 14 років дуже активної громадської діяльності, і ми дуже активно, де б ми не були, ми дуже яро і сильно відстоюємо свою позицію, права і те, що, ну, і справедливість в першу чергу. Навіть коли я там працював на швидкій, якщо так трішки взяти минулий час, 10 років тому, то теж на швидкій я намагався максимально відстоювати свої права. І так само в ЗСУ. Не дивлячись на те, що ми служимо в Збройних силах України, зараз найкращій структурі світу, і це без сарказму, то ми всі розуміємо, що в кожній структурі є проблеми. Ми з братом про ці проблеми постійно пишемо, наголошуємо, але не робимо це так, щоб нашкодити ЗСУ або дати ворогу якусь важливу інформацію або момент для спекуляції. Ми це робимо правильно. Ми це намагаємось доводити до людей, які це вирішують. І ось на одному етапі нам з братом запропонували наші, як це сказати, пропозиції, скарги та зауваження перенести сплощений так медійно і звичайних скарг більш на більш серйозний рівень законодавства. І запросили нас стати консультантами від ЗСУ, хоч нас ЗСУ не відряджало, стати консультантами ТСК Верховної Ради. Це треба розуміти, що ми не професійні військові, але ми з братом, маємо досвід. Там брат 3,5 роки відслужив в Азові, я 1,5 роки відслужив в Азові. І у нас є розуміння, як у нас було в підрозділі, який ми там створювали, любили і служили там, і як ми маємо справу зараз. І це дуже велика різниця. І у нас от навіть наші побратими на нас кажуть, що ми дуже багато з ким конфліктуємо і скаржимось. Ну, тому що ми звикли до себе відноситись як до людей. І ми вимагаємо це від будь-кого. Тому що ми в першу чергу не командир підлеглий, а люди. І ось з цього, можна сказати, все почалося. І отак от ми і попали.
Скажи, будь ласка, а от в загальних рисах, щоб наші глядачі зрозуміли, чим займається тимчасова слідча комісія? От які проблеми вони вирішують і над чим працюють? Треба розуміти, що тимчасова слідча комісія, як це сказати, торкається всіх органів, структур, підрозділів, які займаються, які є силами оборони України. Є загальне поняття, так, СОУ називається, Сили оборони України. Це включає туди всі підрозділи, всі структури, всі-всі-всі, хто захищає нашу батьківщину. І от все, що стосується цих підрозділів, структур, ТСК створена саме для того, щоб в кожній цій структурі підрозділі, там, я не знаю, навіть до найменшого бійця, захищати їх права та вдосконалювати або покращувати ті моменти, які зараз є. Тому що у нас ми постсовкова держава і у нас дуже багато залишається совка. Да? Не даремно у нас ЗСУ називають армію УПА, да? Українська паперова армія. Паперова армія, так. Да. І це і смішно, і грішно. І от ТСК саме повинна займатися збором проблематики ЗСУ у бійців, в першу чергу, аналітикою, сильно взаємодіяти з всіма структурами, які захищають батьківщину. І треба теж мати, до уваги той факт, що ТСК має доступ до державної таємниці, так? До тих моментів, які не мають доступ звичайні бійці. І якщо боєць, наприклад, кидає скаргу на якогось командира, а командир каже, що боєць бреше, то ТСК може це спокійно перевірити, подивитись в таємні документи, які не мають доступ звичайні там бійці, навіть деякі командири. І от ТСК саме повинна всю цю масив інформації збирати, допомагати в першу чергу, якщо є проблематика, а потім, якщо вони бачать системність проблеми, то вони повинні напрацювати вирішення цієї проблеми в плані законодавчих ініціатив і підзаконних актів. І це дуже важливо, тому що саме є дуже великі проблеми, які там здавалось, їх би вирішити там 2 хвилини часу, так? Але їх не вирішують вже десятки років. А якщо брати там 14-й рік, да, початок російського вторгнення, то 10 років є проблеми, які просто можна вирішити отак от. А вони просто не вирішують чомусь досі. І от ТСК саме повинна вирішити ці проблеми разом з ГШ, ЗСУ і другими іншими, як це сказати, підрозділами, структурами. Скажи мені, будь ласка, як ТСК отримує інформацію про якісь правопорушення і, можливо, потенційні злочини? Тобто, фактично, будь-хто, хто причетний до Сил оборони України, може звернутися офіційно до ТСК, надіслати скаргу, так як зазначено в тому відео, що ми подивилися? Звісно, ми зробили, у нас була дискусія, як це правильно хлопцям робити, тому що ми всі розуміємо, що є проблеми у всіх. Багато, не буду виражатися погано, але їх дуже-дуже-дуже багато. І ці проблеми треба доносити якось наверх депутатам і різним командирам, міністрам. І ми довго думали, як це правильно зробити, щоб було максимально зручно, конструктивно і оперативно. Тому що є багато бійців, які там на лікуванні, вони не можуть ходити, на жаль, або на бойових, вони не можуть виїхати нікуди. І дуже-дуже таких багато моментів, і не всі можуть приїхати в Київ, так, подати якісь там бумажки. Ми сказали, так, давайте зробимо найпростішу річ, але найефективнішу. Так, вона для нас буде трішки важча в плані там обробки інформації, більше часу буде займати, але краще ми будемо навантажувати себе. Я маю на увазі, там депутати будуть навантажувати своїх помічників, себе в Києві, ніж будемо навантажувати бійців. Ми зробили форму, Google форму, там ми зробили її найпростіший варіант. Ми теж довго сперечалися, як її зробити. Зробили найпростіший варіант для того, щоб будь-яка людина, військовий,
міг це заповнити. І це не розрахунок на того, що там всі дурні не зможуть заповнити. Ні. Ми просто розуміємо, що всі зайняті, у кого проблеми зі здоров'ям, там ще з чимось, вони не зможуть нормально, довго там сидіти, щось там класити, заповнювати. Ми зробили початкову стадію. Він заповняє, там є обов'язкові пункти, він це все зробить. Потім це обробляє вже помічники депутатів. Да, помічники депутатів телефонують і вже зворотній потім... зв'язок є обов'язковим. Та звісно, там от в цьому і момент, що тут працює ось цей механізм, який повинен працювати в кожній структурі. Що боєць написав два слова, а йому вже повинні телефонувати з десятка різних номерів і спрашувати, що тобі, туалетну бумагу, грошей, дівчину доставити. Скажи, що тобі, ми все зробимо, енергетика купити. Отак і повинно бути. І ми, не ми саме то тільки з братом, я маю на увазі, а й депутати. Погодились на це, всі зробили, і воно працює дуже добре. Тому що і бійці задоволені, і робота йде. Да, воно тяжко, тому що зараз і ситуація така, але воно працює досить ефективно. І вже є успішні кейси. І... Чекай, давай ми спочатку, що я тебе спитаю про інше. Які найбільш розповсюджені скарги, чого вони торкаються? Що більше турбує наших хлопців? В першу чергу, це велика несправедливість в багатьох моментах. Не буду казати про нагороди, зброю і так далі, тому подобне. Це, звісно, там командири. Тому що багато бійців скажуть, що саме на командирів їх там поведінку і не тільки. Так, і дуже багато скарг, звісно, пов'язано з фінансовими питаннями. Це дуже-дуже багато, тому що там затримка зарплат, премії бойових, там лікарняних, там бумажку не так видали, або там ще щось не те зробили, або там, от такі моменти. І цих питань дуже-дуже багато. І вони, чому прикол, скажу, як є, що ці питання можна було там вирегулювати, якщо там посидіти там тиждень, два, три, проаналізувати їх, прибрати зайві механізми, які заважають, або роблять такі питання, взагалі з'являються, і їх би не було, але вони досі є. І от прикол в тому, що бійці рядові повинні витрачати тижні, місяцями на якусь бумажку, яку їм ніхто не дає, а перекидують один з на одних. І от ТСК саме допомагає бійцям цим не займатися. Тому що коли приходить лист на частину від тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, то одразу командир частини сидить і думає, нічого собі, ціла Верховна Рада, найвищий законодавчий орган нашої держави, там є такий момент, що боєць може анонімно подати скаргу, а може не анонімно. Зазначити своє прізвище. Це дуже така річ, тому що ми всі розуміємо, у кожного своя ситуація. І коли приходить на від ТСК в частину бумажка з проханням роз'яснити деякі моменти, то дуже-дуже часто всі питання закриваються буквально менше, ніж за день. Тому що всі бояться отримати зверху по шапки. А ТСК ще має право таке дуже унікальне, добре, викликати будь-кого на своє засідання та запитати все в лице. А це, бояться взагалі всі, тому що тобі, коли давай приїди в Київ, а ти не можеш відмовитись, до речі, тому що ТСК має право. Да, воно не дозволяє. Має право на примусовий примус людини на засідання. І тоді вже тобі буде соромно. Добре, я так розумію, що
Ну, насамперед, чому важливо почути це все хлопцям, тому що вони розуміли, що скаргу можна подати і анонімно, ну, якщо існують умови, в яких там, скажімо, недоброзичливі стосунки з командирами, таке теж може трапитись. І важливо те, що, напевно, під час цього цієї роботи, а вона, скажімо так, напевно, більш орієнтована на систематизацію якихось проблем для того, щоб потім їх вирішити. Скажи мені, які от з таких от, як модно кажуть зараз, кейсів можна було б згадати, які вдалося вирішити, які є показовими? Ну, наприклад, я знаю, що ми вже обговорювали там, і до мене звертаються люди, не знають, як вирішити питання там з командиром бригади, тобто на будь-якому рівні. От є щось таке, що можна було б розповісти людям, щоб вони знали, що це дійсно працює і треба користатися от цією, скажімо, стежкою для вирішення питань? Ну, деякі моменти є, але про них, на жаль, розповідати не можна, тому що вони стосуються дуже великих, як це сказати, польотів. Але ТСК, вони вирішують майже всі питання. Тому що, якщо брати, наприклад, розповсюджену тему ВЛК, так, що боєць не може отримати довідку про те, що він інвалід, коли у нього немає ноги або руки, то і він повинен ходити і доводити, що у нього немає руки, коли він приходить, а у нього реально немає, то ТСК буквально за день просто пише бумажку, і ВЛК більше не створює ніякої перепони. Ну, ми зрозуміємо, навіщо вони це створюють, так? І, або от якщо взяти питання зброї, то боєць, коли втрачає свій автомат напередку, так, його ж треба списати. А так. Дуже часто командири кажуть: а ти нам докажи, що ти його втратив там. Ну, типу, там, знаєш, пойди сфоткай. Ну, типу, як боєць каже, там, я в Авдіївці, його втратив, коли отримав поранення, або міна взорвалася, і автомат в одну сторону, я в іншу. Так? Мене евакуїло, як я доведу це? Ну, та ніяк. І такі питання теж дуже часто бувають, і їх дуже часто легко вирішують. Питання якихось там, що командири дає, там, як це сказати, змушує бійця до чогось поганого. Да? Є ж в цих нормах, що ми пропонуємо, такий момент, що боєць може відмовитись виконувати завчасно злочинний наказ. Я не пам'ятаю, як достоменне формування там кажеться, тому що юристи писали, що це мається на увазі те, що коли там боєць розуміє, що його відсилають необґрунтовано на якийсь треш, то боєць напише рапорт, бумажки якісь покаже, да, там скріншоти або ще щось, і доводить, що він правий. Ну, і що командир віддав дуже поганий наказ, то бійцю за це нічого не буде. І це дуже правильно. І тобто такі... в таких ситуаціях теж хлопці можуть звертатися абсолютно спокійно до ТСК? Звісно, взагалі краще, щоб зверталися майже по багатьом питанням. Тому що ТСК ж цю інформацію збирає, обробляє та аналізує для того, щоб потім з цієї інформації формувати вибірку, яка проблема є системною, і придумати, як цю проблему можна вирішити зараз або спростити. Так? Тому що деяким людям не подобається в цих правках, які ми пропонуємо, мається на увазі ТСК, деякі моменти, що там дуже все, там, як це сказати, йде спрощено. Я кажу, що ви вибачаєте, але зараз йде війна, і якщо ми будемо зараз затягувати гайки, тільки рядовим бійцям, так, то у нас війна виходить так, що боєць рядовий повинен воювати, доводити, що він воює, щоб отримати зарплату, а зарплату він повинен витрачати на те, щоб воювати, а потім, коли ще він отримує поранення, він повинен доводити, що він отримав поранення в ВЛК, і він отримав поранення на бойових.
Ну, типу, чому боєць повинен все це доводити? Він як прокурор виступає, ну, сам для себе на постійній основі. Це ж неправильно. Ну, це діч яка-то. Якщо звичайна армія була в мирний час, то, ну, ще півбіди, але теж це погано. Але, ну, у нас такого немає, як в Америці, так? Або як у Франції. У мого, наприклад, товариша, він служив 5 років в французькому легіоні, так? І у нього були проблеми з документами, там, по службі, якісь йому треба було. І йому ці документи щось там не давали, там, затягували процес. Він не міг зрозуміти, чому. Він зателефонував ветеранську організацію Франції військову, і вони набрали напряму міністра, і йому отак от зробили всі ці документи. Тому що там є спілка ветеранів, як це, французька. І вони, да, їм допомогли, не дивлячись, до речі, що він українець і зараз, ну, в 22-му році от приїхав воювати, як і всі. То у нас такого зараз, на жаль, немає, тому що у нас ветеранських спілок дуже багато, але вони носять не той характер, який мали би носити в реальності. Якось то так. Ну, я так розумію, що результатом вже якоїсь частковим результатом роботи тимчасової слідчої комісії з'явився законопроект. Я зараз зачитаю точно, як він називається. Проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо розширення та захисту прав військовослужбовців, посилення відповідальності командирів за явно злочинні накази, створення умов для соціальної реабілітації засуджених та ув'язнених, розширення соціальних гарантій іноземним військовослужбовцям, які проходять військову службу в Україні. До речі, нашим глядачам раджу знайти цей документ на сайті Верховної Ради України. Він зазначений за номером 11076 від 11 березня цього року. Давайте от спробуємо тезово пройтись по ключових моментах. Ну, насправді, він зараз вносить зміни в існуючий закон про військовий обов'язок і військову службу. Ну, це один з ключових документів, який є і пов'язаний навіть з мобілізацією. І от тезово хотілося б дізнатися. От такі от пункти. От я для себе, коли дивився пояснювальну записку, я визначив. От злочинні накази. Там чітко цей термін прослідковується. Що, от як ви могли б пояснити, що таке злочинний наказ? Ну, є момент, що ці пункти, які ми розповсюджуємо в інтернеті, вони трішки вони спрощені. Да, спрощені для того, щоб кожен боєць, людина, цивільний міг зрозуміти, тому що в самому законопроєкті, звісно, воно все детальніше, більше розписано. І механізми, як це реалізовувати, тому що багато людей пишуть, чому немає, як це там буде реалізовано. Тому що якщо б це розписувати, то це буде, ну, сотні, дві сторінок тексту, який ніхто не буде читати. Ну, ми ж всі розуміємо, хто що робить. Ну, як українці читають законопроекти, навіть якщо вони їх стосуються. Тому, ну, є накази, які ну, віддаються командирами, і ці накази, як це пом'якше сказати, не досить адекватні. Так? Коли командир знає, що там є великий ризик втратити особовий склад ну, людей, в першу чергу, і він їх туди надсилає, не повідомляючи цим людям будь-яку інформацію про куди вони йдуть, навіщо і що там відбувається. Я от у нас був такий випадок, не буду казати на якому напрямку, що... Звісно, не треба. Да, бійців, коротше, відправили копати окопи вночі. Їх туди завезли на позицію з лопатами і змусили копати. А їх завезли на позицію і змусили копати окопи перед росіянами, які їх штурмують. І, ну, звісно, що ситуація не зовсім була адекватна, тому що, ну, навіщо це робити? Ну, типу, по-перше, чому там раніше не викопали окопи? А по-друге, навіщо ви їх копаєте, вже коли не треба їх копати? Ви їх викопаєте для росіян, в першу чергу, не для себе. От це як один із маленьких таких прикладів, так? І от такі моменти це врегульовує, тому що командир
Я от там можу навести приклад, як у нас було в 14-му році, навіть коли ми там ще ЗОГу не було, а ми були партизанським загоном «Чорні чоловічки». Без освіти, без нічого. Ми кудись їхали, от ми там вирушали на схід тоді з Києва, так, з арматурами і з двома помпами. Але нас пошикували, нам довели інформацію, скільки нас їде, куди, навіщо, що там будемо робити, який детальний план і так далі, і тому подібне. І ми зупинялися ще по дорозі, і нам деякі моменти проговорювали, повторювали і так далі, і тому подібне. Планування, реалізація, аналіз планування. І це повинно бути постійно. Є такий момент, там у натовській армії варзон називається, якось так, де перед бойовим виходом ти моделюєш бойову ситуацію, да, так, моментами. І от це повинно бути в армії. І кожен командир повинен бійцю доносити всю детальну інформацію, яка, ну, в першу чергу, на його рівні, да, на його рівні стосується. І це логічно, це правильно. І тоді боєць повинен, як це сказати, вже, ну, виконувати наказ. Або не виконувати і доводити, що він правий. Ну, це теж повинно бути. Тому що у нас є такий момент, що якщо боєць відмовляється, він одразу поганий. Ну, чому так? Ну, типу, не може таке бути. От у нас був випадок такий, що в нашому підрозділі снаряд, коротше, влучив рядом з будинком, поряд, точніше, і боєць, як це сказати, почув, почав трішки вховатися, впав і сильно вивихнув ногу собі, так? І, ну, звісно, він там, це було на бойовому, він не поїде в лікарню. Він знає, що він там 3 дні посидить, вдома і нога пройде, він знову поїде воювати, тому що, ну, це його така позиція. Але у нього була травма, і, ну, типу, і він це пояснив командиру. І командир його не відправляє 3 дні і з розумінням до цього ставиться. Але це у нас такий був адекватний командир. В інших, ну, байдуже там, температура 38, ти на позиції тупо вночі заснеш за неї, да, і не зможеш адекватно. Ну, тебе можуть відправити. Адекватно це чи ні? Ну, типу, звісно, ні. І тому таке питання, ну, злочинного завідомо наказу – це такі елементарні самі приклади. Їх, звісно, дуже-дуже багато, особливо в піхоті. Але цей момент змушує командирів більш детально від, ну, і уважніше ставитись до, да, особового складу. Тому що людське життя, ну, повинно до нас, ну, для кожного мати найвищу цінність. І ми повинні розуміти, що там 500 метрів посадки не вартують життя людей, якщо, ну, це не має ніякого тактичного або стратегічного успіху. Якщо ти хочеш отримати там якусь медаль, що захопив 500 метрів посадки, там, положив за це 30 людей, то ти повинен за це нести покарання, а не медальку. Тому в ТСК там якраз цей момент теж є. І цей момент... Я хочу перейти до цього моменту, але все поступово. Ага. Чому? Тому що, ну, про все ми не зможемо говорити, я ще раз раджу. Да, ти, да, там дуже багато. Подивитися безпосередньо на цей законопроект, він доволі не дуже великий, можна переглянути. СЗЧ. Самовольне залишення частини. Оцей момент, там він теж розписаний. Питання, яке зараз, ну, дуже болюче, от якщо можна, поясніть концепцію, от як в цьому питанні. Ну, там, по-перше, збільшується термін з 3 до 5 днів, що, ну, що людину, ну, там, якщо він за 3 дні не встиг, то його там все карають, ми збільшили до 5. Чому? Тому що є елементарна логіка в цьому. Багато людей почали писати, тепер боєць може піти на 4 дні гуляти, куди попав, а на 5 прийти йому нічого не буде. Ну, звісно, ні. За це буде покарання. Це кожен адекватна людина знає, я так на роботі, так? Ти прийди, погуляй 4 дні, на 5 прийди, скажи, я ж зробив 1 день. Ну, звісно, тебе покарають. Ну, тут момент в тому, що, наприклад, є хлопці, так, які після тяжкого поранення, вони повинні виписати
виписати з лікарні, взяти всі документи, поїхати додому, взяти речі. Якщо у них немає машини або чогось, купити квиток на потяг, да, або автобус. Буває такий момент, що боєць не може їхати автобусами зі своєї травми, тільки в лежачому може їхати, так, угу. Положені. А треба купити квиток на потяг, а буває немає, тому що у нас, до речі, в Укрзалізниці з цим велика проблема, що для військових немає якогось адекватного бронювання. Да? Ну, для жінок, типу, є окремі вагони, а для військових, ну, типу, немає. Тому якось так. І реально не встигають. Тому що якщо людина лікувалась на Західній Україні, а частина знаходиться на Східній частині, то не вистачає 3 днів. Ну, це факт. Тому от і тут питання не в тому, що ми даємо більше можливості людям ухилятися, а момент в тому, що якщо людина дійсно хоче збігти в СЗЧ, їй байдуже 3 дні, 5 чи 10 днів, яка різниця. А для бійця, який реально адекватний і слухняний, і порядна людина, йому це грає різниці, да? Тому що я там не буду казати, от у мене, да, товариш, він отримав дуже тяжку контузію, танковий снаряд влучив, так? Будинок, вони були в будинку, і, звісно, 300-ті всі, тому ж, їм пощастило, що не в самий будинок залітіло. І тяжка контузія, і він лікувався не там, де він служить по місцю, так? Йому треба з одного місця приїхати в інше місце. І тяжкою контузією, з великими головними болями, він ригає, не може спати і так далі, і тому подібне, після виписки з лікарні, до сих пір є ці симптоми. І йому казати, друг, у тебе там 2-3 дні, якщо не будеш, то все, ти дезертир. Ви ж уявляєте, яка це дізмораль для бійця будь-кого. І він особисто думає. А так у нього 5 днів, він розуміє, що він може, якщо він відчуває слабкість досі, або ще, зателефонувати, сказати, можна я тут 2 дні ще аклимаюсь, там, наприклад, з родиною побути, так, після поранення, і приїду. Йому за це нічого не буде, і це правильно. Це адекватна річ. І, наприклад, є моменти, да, коли там щось трапилось у людини, і теж, у нього є 3 дні. Я тут не буду казати. Я згоден. Це дуже важко вкластися. Це впритик, фактично, і ти нічого не встигаєш зробити в тих ситуаціях, про які ви сказали. Добре, питання все ж таки повернемось. Була, я дивився, норма про те, що командир, який втратив понад 50% особового складу під час виконання бойового розпорядження або бойового завдання, тобто він має нести певну відповідальність. Наскільки, на вашу думку, ця норма, скажімо, потрібна, ми вже говорили про це, наскільки реально, що воно допоможе? Дуже сильно допоможе. Там є багато дуже таких моментів, які є стримуючим, механізм, який ставить тебе в таке положення, що ти повинен завжди думати наперед. Як запобіжник. Запобіжник. Ти просто повинен розуміти, що за кожну твою дію є відповідальність. От у бійця рядового є відповідальність за його тупізм, це буває смерть. Да? І у командира повинна ця відповідальність бути хоч якась, тому що у нас виходить така ситуація, ми повинні відходити від цієї радянщини і не бути російською армією. Так, що от як в Росії. В Росії знищили батальйон людей, новий батальйон прислали, знищили ще один. Вони знають, що людей багато буде і так далі і тому подобне. Ми не можемо собі таке дозволити. Ми так дозволити не можемо. І тому кожен командир повинен розуміти, що якщо він втрачає людей, у нього за це спитають, як, чому, командир повинен буде доводити те, що він винен, не винен і так далі, тому подібне. Це правильно.
Тому що командир тоді буде думати про захист бійця, про окопи, про евакуацію, про багато дуже таких моментів, які рятують життя бійців, про тренування теж бійців, да? Що вони приїздять, як це сказати, так, на ротацію, і вони поїхали додому, там відпочили трішки, повернулись і вже тренуються. Це теж грає роль на війні в плані виживання. І це буде змушувати командира працювати, щоб його люди не помирали. Тому що от коли люди хочуть переводитись з одної частини в іншу, це каже про те, що щось там не так. І таких випадків дуже багато, тому що у нас є бригади, да, так, які заповнені там на 150%, як там 3-го ШБ, да, там 12-та НГУ, або от Верес, да, командир К2, розповідав, що в нього батальйон, і в якому 780 осіб. Це ж взагалі, типу, дуже багато. І в них переповнені, да, там 92-я зразкова, да, так. 5-та штурмова, якщо не помиляюсь, там у них дуже багато людей, тому що там дуже адекватно. От Хортиця, якщо не Хартія, так? Хартія, да. Яка з ДФТГ перетворилася в бригаду НГУ. Так, да, теж в них дуже багато людей, і від них не біжуть люди, і від них не кажуть, не приходять на ТСК звернення, що там погані командири або хтось. А в інших бригадах, навпаки, людей немає. І все-таки і ТЦК, центри комплектування, да, і військкомати. І цим бригадам ще людей дають, які від них і так бігуть. І така, виходить, механізм отакий. Цього не повинно бути. І командири повинні розпіклуватися і берегти кожного бійця. Вони повинні ходити, як би це смішно не звучало, і хвилюватися за кожного бійця. Ну, як в американській армії, так? Тому, якби ми там фільми американські не дивилися, але воно так і є. Так? Тому що, там суворі командири, там сурове законодавство, там рядового бійця за якесь порушення будуть дуже сильно тягати. Але і командира так само будуть тягати. Але це все, що є в Америці, у них перекриває їх рівень соціальної підтримки, фінансової підтримки і законодавства. Так? Ти навіть в їдальню американського, то в мене товариш проходив курси підвищення кваліфікації на натовських базах в Європі, так? І він розповідав, що днем у них навчання, а ввечері вони сидять і можуть на базі НАТО попити пиво з інструкторами. Поспів горішки, пиво. І він нам телефонує, відос показує. Звісно, не можу, бо він показує, то я на базі тут бухаю, сижу, І це нормально. Це умов. Користуючись нагодою, от ви сказали про комплект або некомплект бригад, от дійсно відзначити, я думаю, що всі помітили, наскільки грамотно проводиться рекрутингова кампанія третьою штурмовою, Хартією, Свободою, наскільки грамотно вона побудована. Я бачив відео з вишколів цих підрозділів. Це професійний підхід і однозначно за цим майбутнє. Хотів ще сказати про те, що я просто перед важливим питанням скажу, що запроваджується адміністративна відповідальність навіть за ненадання відповіді військовослужбовцю на рапорт. Тобто ігнорування таких от важливих моментів, воно теж весь. Давайте, Данило, ще знаєте... Я ще один момент хочу зауважити. Дуже такий важливий, тому що він стосується іноземців. Тому що там цих передбачувано те, що ми даємо гарантії іноземцям. Тому що це зараз важливо, тому що іноземці до нас їдуть воювати за нашу свободу, так, і незалежність, а ми їм не даємо ніяких особливих гарантій подальше, так, мешкати в Україні, щось отримати за те, що вони воювали в Україні. Ну, крім грошей, але ми розуміємо, що наша зарплата для іноземця, немає різниці. Не та мотивація. Да. Тим паче їдуть дуже професійні люди сюди, коли вони можуть піти в будь-яке ЧВК іноземне, отримувати там 20 тисяч доларів, сидіти собі десь в Африці і воювати
з африканцями там якимось. Тому там є передбачається такий момент, що іноземці можуть отримати по спрощеній процедурі громадянство. Це дуже-дуже важливо. Можливо. І це дасть стимул багатьом іноземцям приїздити в Україну, воювати за нас проти Росії і отримати громадянство. Я думаю, що якісь там мексиканці, колумбійці можуть скористатися своїм шансом жити в Європі легально. Колумбійців треба перевіряти окремо. Жартую. Давайте поговоримо ще питання, яке вже у всіх на устах. Мобілізація, тобто призов під час мобілізації ув'язнених та засуджених. От ваша точка зору, ваше бачення. Чому? Тому що цей пункт так само висвітлюється в цьому законопроєкті, і якщо можливо, от ви зсередини скажете, що думають з цього приводу і депутати, і ви особисто. Ну, по-перше, хочеться зауважити, що стосовно цього є багато маніпуляцій. Люди там не розуміють теж той факт, що до початку війни, коли Росія вторглась повністю, так, то багато заключених ув'язнених, точніше, ну і так відпустили воювати. Але ну, деякі пішли воювати реально. І вони дотримували свого слова, коли їх відправили там в ті підрозділи, куди вони забажали. А деякі збігли, так? А хто не встиг, хто не встиг. І зараз виходить така ситуація, що люди ув'язнені, ну, є різні моменти, да, там бандитизм, ще якісь моменти. Кожен, ну, людина помиляється, і він за це повинен нести покарання. Ми тут нікого не захищаємо. Але зараз треба людям правду казати, що зараз такий час, що ми можемо втратити нашу країну і самоідентичність. І тому для перемоги ми повинні задіювати всі можливі наявні ресурси. І ув'язнені, якщо вони мають, ну, я за те, щоб їх мобілізувати примусово, звісно. А там, як вони домовляться в плані законодавства, тому що це тяжко зробити. А ув'язнений має право, чому він, точніше, не повинен мати право, і скупити, да, свій гріх, свої гріхи перед країною своєю кров'ю. Так, ну, ми не кажемо, що він обов'язково помре, але йому повинні ми дати право на індульгенцію. Індульгенцію можна отримати тільки зі зброєю в руках, захищаючи рідну батьківщину. І ув'язнений повинен мати на це адекватне право. Я думаю, що ну, та ж сама там, тройка, 12-та НГУ бригада або інші, ну, серйозні такі бригади підготовлені, так? Те ж саме ГУР, я думаю, вони тільки забудуть, вони з цих ув'язнених, там, я думаю, що всі розуміють, що у в'язниці сидять не дуже дурні люди, тому та якось так. І понабирають собі людей, і цим самим ми закриємо два питання. По-перше, ми покажемо, що ми адекватна країна, не як Росія, де там примусово, ну так от, там примусово як у них, так? Забрали заключених, кинули на м'ясо, вони загинули, все. У нас є нові заключені, ув'язнені, точніше. У нас ні. У нас повинно бути ув'язнений, хоче воювати, він пише заяву. Ця заява подається, звісно, там по процедурі, мабуть, на керівника, да, де він сидить. І я думаю, що нікому не секрет, що в тюрмах є, да, в в'язницях телефони, інтернет у всіх, то він може сконтактуватися там перекрутерськи, так там сказати, там третє ОШБ, я тут сижу там в Лук'янівці, я вам потрібен, типу, да, заберіть мене, я можу що хочете зробити, там сяду в машину, розганюся, на в'їду в танк якийсь. То, ну, тут в цьому питанні треба дати людям можливість отримати індульгенцію. І там, ну, воно дуже круто, якщо не помиляюся, там буде такий механізм, що один день твоєї БР-ки
покриває там чи 2, чи 3 дні твого, ну, засудження. Я не пам'ятаю, скільки, чесно, треба там подивитися. Але це теж, ну, дуже це мотивація. Да, ну, я... тюрми повинні перевиховувати людей. А що може краще перевиховувати, коли в тебе стріляє танк, арта і дрони камікадзе летять? Ну, тому... не кажіть, краще дійсно нічого не буває. Я так розумію, що... Ну, не певен, що після нашої розмови з вами одразу поїдуть на саме колумбійці, і що переглядати наше з вами відео будуть саме в слідчих ізоляторах і в місцях ув'язнення, але, можливо, до них ця інформація дійде. Наше завдання так само поширити цю інформацію. Данило, я так розумію, що, в принципі, навіть при появі цього законопроекту будемо сподіватися, що парламент адекватно його розгляне, і навіть якщо він стане законом, тимчасова слідча комісія буде продовжувати працювати. Ну, звісно, ну, теж тут момент, то я ж коментарі всі читаю, і потім ну, передаю думку людей до депутатів. І тут про ТСК теж треба важливий момент один сказати, я забув, що у бійців зараз з'явився механізм донести свою проблематику не своєму командиру, да, першому або там другому, да, там ротному, батальйонному, камбрігу, а найвищий рівень, куди тільки можна. І це теж унікальна можливість. І, да, і от це тільки ті правки, які зараз там є, а їх вже дуже багато, вони дуже багато проблем вирішують. Те ж саме рапорт. Ти згадав, так, що там командир тепер не може не прийняти рапорт. І, а якщо він його приймає і відмовляє, він повинен це зробити мотивовано. Ну, не написати «іди лісом», а написати «чому» і «згідного чого». Ну, це правильно, тому що, ну, людина готова покласти своє життя, дає, будь ласка, розгорнуту відповідь, чому йому не можна те-та-те. Ну, це нормальні взаємостосунки людські, ну, ми повинні до цього якось звикати. І ці правки, які там наробили впродовж 5 місяців роботи ТСК, наступні, я думаю, будуть там теж, скоро буде звіт від ТСК, там офіційний, перед парламентом всім, тому що ТСК звітується ж перед Верховною Радою, ну, перед цією Україною, тому що ТСК створюють депутати, це один з найвищих органів, ну, типу, як це все, слідчі, да, в країні вважається. І подальше, я думаю, як це сказати, буде стосуватися, може, більше рядових бійців, тому що на нас почали зараз критикувати, що всі ці правки стосуються виключно командирів та офіцерів. Там, наприклад, дуже є цікава норма, але її багато людей не розуміють, стосовно НАБУ. НАБУ і вищого офіцерського складу ЗСУ. Це теж дуже круто, тому що набушникам дозволять, як це сказати, питати зверху, а де гроші взяв. І це треба розуміти, що все це робиться за підтримки ЗСУ. Ну, типу, ТСК дуже плідно, і ЗСУ працює, і вони вносять свої пропозиції, побажання. ТСК їх розглядає, приймає, дає зворотний зв'язок. Це не так робиться в односторонньому порядку. І так робиться з кожною структурою. Кожна структура дає свою людину в ТСК, і вони отак от працюють. Тут не можна сказати, що там тільки... депутати, ми з братом і все. Ми, наприклад, з братом залучаємо експертів, тому що ми не суперексперти, ми рядові бійці. Але ви знаєте цю кухню зсередини, і це важливо. Так, да, ми знаємо на тому рівні, де ми знаємо. Але, наприклад, нам була потрібна інформація стосовно іноземців в Україні, які воюють. Ми з нашого товариша позвали, який воює в Інтернаціональному легіоні, і він проконсультував депутатів стосовно його бачення всіх цих процесів. І в цих правках, нормах є його пропозиції. Ну, звичайний боєць прийшов, наговорив, депутати, юристи це, ну, подумали і зробили. І все. Так же само є люди, вони з мілітарі ком'юніті, досить відомі, до речі, люди, але, ну, про них не можна казати. Вони теж були залучені в ТСК, теж вносили свої пропозиції, і теж ці пропозиції розглянули, і теж їх подали. І це унікальна можливість, коли якийсь боєць
рядовий може змінити армію одним своїм словом. Це ж взагалі дуже круто. І тому ТСК, ця, яка є, вона разом з ЗСУ і всіми структурами, вона повинна покращити дуже багато моментів. І я сподіваюся, що ну, у нас там у них все вийде разом, і ми будемо тільки над цим працювати. Я хочу, вибач, що трошки перебуваю тебе, я хочу сказати, що для мене це такий, знаєш, трошки фантастичний варіант. Тимчасова слідча комісія, депутати викликають фахівців, експертів. Я чому кажу, ми з тобою на каналі «Зброєвий лобіст», ти ж добре знаєш, чим ми займаємось. І для мене це дивина, чому? Тому що ми, наприклад, не можемо побудувати жодної комунікації, ані навіть з профільним комітетом, ні з міністерством. Дивись, просто немає комунікації, вони намагаються щось там вигадати для нас, і потім, щоб ми ще за цими нормами жили. Це просто приклад того, як має бути. От ми нещодавно запропонували, і я ще раз користуючись нагодою, пропоную створити депутатам ТСК і розслідувати, що відбувається з нагородною зброєю в Міністерстві внутрішніх справ, подивитися, кого нагородили за ці роки всі відомства. Буде дуже цікава інформація, можна буде зробити багато висновків і залучити експертів. Ми підкажемо, де треба і як шукати. І, Данило, я не можу не спитати, чому, тому що ну такий канал. Скажи мені, а яке твоє особисте ставлення до закону про зброю, до права громадян на володіння короткостволом? От просто вислови там двома-трьома реченнями наприкінці нашої розмови. Ну, по-перше, якщо от трішки повернутися, то ми в ТСК теж це питання підіймали. І ми від себе, я і брат, максимально лобіюємо серед депутатів, чиновників ці моменти, щоб законопроект про відповідальний обіг зброї та боєприпасів був прийнятий не через 5 років після війни, щоб ти міг там носити пістолет десь там вдома, в селі, десь там за 500 кілометрів, де ти не живеш. Ну, ми лобіюємо питання в тому, що якщо боєць 19 років може стріляти з танка, він 18 років може носити пістолет з патроном 9 мм. Ну, і все, тут питання в цьому. І ми, от, наприклад, в ТСК теж це питання обговорював, але просто питання зброї, воно більш глобальне і тяжке, ніж ну, інші моменти. Але ми в ТСК підіймали питання стосовно трофейної зброї в ЗСУ і в чорного ринку взагалі по Україні. Так? Тому що наскільки важливо зараз військовим дати якийсь реальний механізм і право всю зброю, яку вони знаходять напередку, ну, звісно, використовувати за да, використовувати за призначенням і ставити собі на облік її. Ну, зрозуміло, не РПГ, ти там дав окопі. Штурманов окоп знайшов РПГ російське, так і фоткаєш його, закидуєш в дію, і у тебе в дії відбуває, що у тебе там як ГТА, знаєте, там РПГ, гранатомети, як это, АГС і все таке інше. Ні, звісно, ні. Але пістолети, автомати, та зброя, яка ну, типу, адекватна, вона повинна бути на обліку. І ми сподіваємося добити той факт, щоб бійцям дозволили трофейну зброю брати собі на облік, хоч до кінця війни. Давай я все ж таки сконцентрую. Мені потрібна точна відповідь. Ти за право громадян володіти і носити пістолети самозахисту? Ти уявляєш собі військовослужбовця, який пройшов крізь пекло, повертається в мирну частину, я сподіваюся, рано чи пізно це закінчиться нашою перемогою, він повертається в мирну частину України, і йому кажуть, та ні, братан, ти пістолет, ні, а ти травматик собі оформлюєш. Вільні люди мають зброю. І, як то кажуть, зброя – твоє право, захист – твій обов'язок. Я от нещодавно в коментарі в Фейсбуці написав одному депутату, що він там написав за 5 років після війни, щоб зброю дозволити. Я йому написав, що у людей буде зброя після війни.
100% з вами або без вас. Питання в тому, який формат вона буде мати. Або десь буде закопана та чекати своєї якоїсь нагоди, або буде спокійно лежати вдома і використовуватися згідно чинного законодавства. Ну, зараз законодавства немає, я маю на увазі, коли воно буде. Тому зброю повинні мати ми всі. Як показала Америка, то не один, як це сказати, геній не додумається висадитись в Америці. Тому що там у всіх зброї є. Добре, друже, я дякую за те, що знайшов час за цю розмову. Я хочу сказати, що я раджу насамперед військовослужбовцям звертатися до ТСК. Обов'язково в описі до цього відео ми залишимо необхідну контактну інформацію. Так само там буде знаходитись лінк на канал братів Яковлевих. Будете спостерігати, це дуже цікаві хлопці. Там є, що в них на каналі подивитися. Ну, а вас, товариство, закликаю поширювати це відео, підтримувати Українську асоціацію власників зброї та обов'язково підписуватись на цей канал. Далі буде.